Мегатрон – це новітня покращена система матеріалів для гідроізоляції та захисту усіх можливих конструкцій із бетону. Застосування матеріалів системи Мегатрон дає змогу у рази підняти водонепроникність на монолітних і збірних конструкціях. Мегатрон проникаючий. Суха композиційна суміш для гідроізоляції та антикорозійного захисту монолітних, збірних, бетонних та залізобетонних, кам'яних та армокам'яних конструкцій з шириною розкриття тріщин до 0,4 мм. Компоненти матеріалу глибоко проникають у пористу структуру бетону впродовж 28 днів і створюють мережу нерозчинних кристалів, які не допускають капілярної фільтрації навіть при високому гідростатичному тиску.